18-річний хмельничанин Богдан Мельник прийшов вступати на службу до Національної гвардії України. Говорить, вмотивований захищати Україну. Що для мене гвардія? Оборона України, наступальні дії в межах кордону 91-го року. Поки що я не знаю, не підготовлений до цього. От коли буду там, вже дізнаюся більше. Хлопець каже, рідні його вибір йти захищати Україну підтримали. Наразі бригади гвардії наступу формують Нацполіція, Нацгвардія та Держприкордонслужба. Із мотивованих добровольців вони утворять 8 бригад, до яких першими увійшли захисники, що втримали дії окупанта в лютому 22-го року. Дві з них – Червона Калина та Карадах – братимуть участь у звільненні окупованих у 14-му році Донецької, Луганської областей та півострова Крим. Поповнити ряди добровольців можна, заповнивши анкету на сайті гвардії наступу. На Хмельниччині, зокрема, 200 осіб записались до бригади Нацполіції «Лють», розповідає начальниця сектору організації відбору Нацполіції області Валентина Грошко. До основних завдань бригади входить взаємодія підрозділів Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших силових підрозділів. Також забезпечення проведення ударно-штурмових, ударно-пошукових заходів, забезпечення проведення заходів з рятування людей, забезпечення їхньої безпеки. За її словами, існує ряд умов вступу до гвардії наступу. Перші умови вступу – подати онлайн-анкету на сайті Національної поліції України і згідно переліку документів надати їх до сектору відбору Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області, пройти комп'ютерне тестування, військово-лікарську комісію, психологічне тестування, здати нормативи з фізичної підготовки, а також співбесіду з поліцейською комісією. Хмельницькому охочі вступити до гвардії наступу можуть прийти на консультацію до центрів надання адміністративних послуг, каже міський голова Олександр Семчишин. Це Соборна 16 і це Грушевського 86. Саме там усі бажаючі можуть записатися до того підрозділу, який вони обирають. Вони працюють в межах своїх робочих графіків, тобто вони працюють фактично кожен день, окрім вихідних, і можна в ці дні спокійно приходити і записувати. І якщо виникають питання, їх так можна приходити задавати. За його словами, термін запису до гвардії наступу в ЦНАПах поки не обмежений. Діана Колесник, Іван Мовчан, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.